З одного боку, була якась надія, що ми десь побачимось колись. З іншого боку, була суцільна незрозумілість, коли це буде. Пані Надія – дружина оборонця Азовсталі. Її чоловік Богдан з самого початку повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь. 86 днів він пробув на заводі й дивом вижив, бо ж росіяни намагалися зрівняти землею металургійний комбінат. 15 травня 2022-го він зателефонував до коханої сказати, що разом з іншими захисниками покидає фортецю. Якраз 15 травня він мені зв'язався зі мною, написав, потім вже зателефонував і каже, що у нас є новина, хороша чи погана, поки не розумію, але нас виводять через полон з Азовсталі задля збереження життів. Він тоді сказав, що є домовленості якісь, а третя країна чи треті країни обіцяють, що нас не будуть трогати, нас не будуть вбивати, тобто це мав би бути такий полон під наглядом. 4 місяці Богдан був у полоні у Оленівці та в СІЗО, так званій ДНР. Додому повернувся у вересні 2022-го разом із 200 оборонців. Однак не усім так пощастило. Частина все ще у руках загарбників. Серед них і син пані Наталії. Про те, що її дитина вижила після теракту в колонії, довідалася від командира, якого звільнили восени. Рік болю, відчаю, страху за життя своєї близької людини. І тільки віра в те, що він повернеться, кожен день дає мені сили піднятися з ліжка і робити, що я можу і що я не можу, для того, щоб його звільнити. І найстрашніша фраза вашого в списках обміняних нема. Обійняти свого сина сподівається і пані Неля. Він все ще у полоні. Старший загинув у квітні 2022-го під час вуличних боїв у Маріуполі. Молодший боронив Азовсталь. Я божеволіла через загибель одного сина і неможливість захистити другого. Щодня, дивлячись в прямому ефірі новин, як його вбивають. Я багато років працювала на комбінатах Ілліча і Азовсталь. І перевірка стану бомбосховищ входила в мої обов'язки. Тому мені було неважко уявити, в яких умовах знаходяться люди, які там ховаються. Саме цього дня, 16 травня, почалася евакуація оборонців Азовсталі. За 4 дні до ворожого полону задля збереження життя потрапили 2,5 тисячі захисників. Лише 20% повернулися додому. Тому рідні бійців продовжують докладати зусиль, щоб наші воїни знову ступили на рідну землю. У Хмельницькому близькі азовців влаштовують акції. Ми просимо по можливості підтримувати родини військовополонених, тому що їм важко чекати, вони знаходяться в невідомості, а дані акції і така мінімальна підтримка просто словами, вона допомагає чекати. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.